Сегодняшний концерт присвячен памяти Роджера Макмейна. Роджер – засновник нашого оркестру і хору і музичної місії Києва. Він був не лише талановитим диригентом, музикантом, а ще й обдарованим проповідником і письменником. А для багатьох нас Роджер був іще вірним другом і мудрим наставником. Сьогодні ми виконуємо один із його улюблених творів. Це німецький реквієм Брамса. До речі, ось перед вами під портретом партитура цього реквієму із позначками самого маестра. Він дуже любив цей твір і приділяв йому колосальну увагу. Саме завдяки Роджеру не тільки цей реквієм Брамса, а й багато інших світових шедеврів духовної музики було перекладено українською мовою. Він постійно наголошував: Слово Боже має звучати зі сцени мовою народу. Роджер протягом усього свого життя вивчав Святе Письмо. Пригадую один з його улюблених віршів із першого розділу послання Якова: «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі». Але Роджер не обмежувався простим читанням і спогляданням. Він створив масштабну програму допомоги вдовам і людям похилого віку. Він також започаткував служіння сиротам і в Києві, і поза його межами. Можна довго перераховувати досягнення Роджера Макмейна. Але я хотів би підкреслити головне. При всьому розмаїтті своїх талантів і звершень він залишався напрочуд скромною і доступною людиною. І він ніколи не приписував усі ці здобутки собі. Він неодмінно вказував на їх джерело, на всемогутнього Господа. Приблизно 15 років тому Роджер Макмейн написав програмні нотатки до реквієму Брамса. Вони закінчуються такими словами. Заключний номер з його багатим звукописом підносить нас до небес. Цю мелодію, що злітає вгору, неначе супроводжують наші справи. Ми чуємо голос нашого Спасителя. Гаразд, слуга добрий і вірний, увійди в радість Пана Твого. Думаю, ці слова можна цілком застосувати і до нашого Роджера Макмейна. Давайте зараз піднімемось для молитви. Будь ласка, прошу піднятися. Отець Небесний, ми дякуємо тобі за цей день, за цей вечір. Ми молимося, щоб твоя благодать, твоя присутність була. Ми дякуємо тобі за брата Роджера, який все своє життя посвятив для того, щоб твоє ім'я через його життя прославлялося. Ми молимо, щоб його труд продовжувався і твоя Божа підтримка була в цьому ділі. Ми також молимо тебе, Господи, за нашу країну. Допоможи нам вистояти і пройти цей складний час. Втіш серця, які втратили рідних і близьких. І підтримай, щоб ніхто не впав у вічі, а навпаки, щоб мали натхнення, дивилися на тебе, тому що ти той, хто надихає нас і дає нам сили. І ми за це тебе славимо і величаємо. Цар святий, праведний і істинний. Молилися в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Oh, yeah.